Друзі, всім привіт! Це Запорізька обласна бібліотека для юнацтва. Мене звуть Олена Ольшанська, і ми, попри карантинні обмеження, попри те, що одно не лишаємо вас без цікавинок, а продовжуємо знайомити вас із цікавими творчими особистостями, із письменниками та письменницями, і не лише запорізькими, а і українськими. Сьогодні на зв'язку із нами чарівна Дар'я Паламарчук, письменниця, поетеса та художниця із міста Вінниця. Тож протягом найближчої години ми зможемо поговорити, поспілкуватися із Дар'єю про її творчість, а ви всі можете писати свої коментарі, ставити питання у коментарях під прямою трансляцією. Тож, Дар'я, вітаю вас на зв'язку. Вітаю вам із сонячного Запоріжжя. В нас в Запоріжжі вже майже весна. Як там Вінниця? У нас також сьогодні прекрасний весняний день, 21 градус, насправді спекотно просто цілий день, і велике щастя насправді, ось що нарешті прийшло тепло, так що солідарна із вами. Так, насправді так, дуже радісно стає на душі від того, що нарешті природа розквітає. І я недаремно почала так про погоду такими загальними фразами, тому що, як мені здається, творчій людині, людині, яка займається мистецтвом, хоч це живопис, хоч література, є дуже важливим оточення, в якому вона перебуває. Як вам? Вам важливо, от, що навколо? Чи впливає на вас оця от загальна атмосфера, ну, приміром, стан природи або ж настрої суспільства? Резонують у вашій душі? Надзвичайно резонують. Насправді, для мене в творчості завжди є такі дві паралелі, які перетинаються місцями. Це дві паралельні прямі, насправді, які постійно перетинаються. Це питання природи якраз і питання внутрішнього стану. І в мене є дуже чіткий якраз такий резонанс між ними, тому що я взагалі від природи така дуже метеочутлива, метеозалежна, і перепади погоди на мене фізично впливають в першу чергу. Але окрім того, в моїй творчості весь час пересікаються ось питання, ну, того, що відбувається у природі, таких природних явищ, погоди і душевного стану. І, наприклад, моя крайня збірка поезії «Осінні реліквії», яка вийшла у світ в листопаді 2020 року, вона абсолютно повністю побудована от саме на цьому переплетінні природи і внутрішнього стану. І це не просто, наприклад, збірка поезії, а це ще й алегоричний фотоальбом, тобто кожен вірш практично доповнений фотографію, яка відповідає цьому настрою вірша. І якщо ми гортаємо цю збірку, фактично ми дивимося ніби кіно про мене, такі у фотографіях. І вірші – це просто як субтитри до цього фільму. І вірші доповнюють фотографії, ну і це взаємно відповідно. Ось тому насправді от в моїх віршах дуже часто зустрічається тематика природи, як вона відгукується всередині, і сприйняття зовнішнього світу дуже залежить від внутрішнього стану, від внутрішніх почуттів. Угу. Дар'я, могли б зараз прочитати якийсь вірш от саме з цієї збірки, яка вийшла восени 20-го року? Це вже восьма збірка, так? Я правильно розумію? Це сьома, а восьма зараз готується. Це будуть весняні реліквії, вона ось вже зовсім скоро також буде надрукована. Угу. Я з задоволенням прочитаю. У мене є один з улюблених творів у цій збірці. Це верлібр. Вірш без рими, він називається «Просвітня». Моє обличчя, заплетене павутиною, освітлює місяць, подібний на диню. Так само жовтий із безбарвною нижньою стороною, що на землі лежала довго і вицвіла. Мої руки, подібні до гілля старої липи, простягнені вгору, неначе у щирій молитві. І коріння врослося у землю до самих нутрощів. І чотири серця, по одному на кожну сторону світу. Із мого живота крізь хребет і всі 33 хребці проростає жилаве дерево, без листя і шросткої кори. Його сік, такий солодкий і терпкий до задухи, плавно перетікає у кров і забарвлює чорним обличчя. Мої стопи закінчуються десь біля центру планети, біля самого ядра, що вирує і плавиться магмою. 10 тисяч за Цельсієм – моя температура спокою, а на полюсі вічні морози – твоя хуртовина ненависті.
Мій вік можна виміряти давниною вибуху в космосі, у тій порожнечі, що стислась до крапки і розірвалася. На осколки, планети, метеорити й галактики. Я пройшла крізь те чортове вушко найтоншої в світі голки. Моє обличчя, заплетене павутиною, розчиняється під отрутою велетенського каракурта. І залишиться лише діра космічного розміру, чорна, після вибуху над новою, від одного необачного слова. Дякуємо. Дуже чутливий вірш, дуже ніжний. Щодо цієї книжки, скажіть, фотографії, які там розміщені, це ваші авторські світлини, чи це якогось іншого фотографа? Власне, це фотографії мене. А, це автор... ваші. Так, це фотографії мене в авторстві мого дуже доброго друга, давнішнього, Валерія Шеленка, це професійний фотограф. Це абсолютний експромт насправді був. Тобто я взагалі хотіла до цієї збірки намалювати осінні ілюстрації акварелью, не в своєму стилі вже авторському, але якось так склалося, от буквально в процесі підготовки цієї збірки Валерій запросив мене на фотосесію, і мені насправді було це внутрішньо необхідно в той час, якась така потреба у фототерапії була. І коли я побачила вже готові світлини, я зрозуміла, що вони ідеально лягають на сюжетну лінію моєї поезії. І вони настільки чітко і яскраво ілюстрували ось по настрою цю збірку, що я попросила в нього дозволу для розміщення фотографій у цій збірці. Він погодився, і ось таким чином, власне, народилася збірка фотоальбом. І насправді без цих світлин зовсім інше було би сприйняття цих віршів, а вони дійсно настільки от гарно вписалися сюди, що стали такою абсолютно невід'ємною їх частиною. Угу. А почитайте ще, будь ласка. Я хотіла ставити питання, а потім думаю, так хочеться ще віршів. Ще один є такий вірш, він дуже цікавий для мене особисто був, як він написався, тому що я взагалі так не пишу. Це було щось зовсім нове. Взагалі ця збірка для мене дуже багато в чому нова. Раніше я писала легші вірші, скажімо, а тут вони якісь дуже такі складні, складною ритмікою, дуже довгими рядками часто, і якісь зовсім нові для мене по стилю. До того ж, в цій збірці дуже багато є таких відсилок до біблійної тематики. У мене раніше такого ніколи не було, а от саме цей період такий життєвий в мене був, осінній, досить кризовий, внутрішньо, от він породив дуже багато таких метафор теософських якихось і про філософію життя, про сенс буття і так далі. І ось цей вірш, який я хочу зараз прочитати, він називається «Вино, що зробив Бог». І насправді в ньому переплітаються якраз дуже багато пейзажної теми, такої осінньої, філософія вина, тому що я захоплююсь темою вина, от саме виробництва вина, і мені подобається запах і вигляд вина, я розбираюсь в сортах. І для мене вино – це дуже осінній якраз напій такий. І тут дуже багато інтимної лірики сплетено із цим. І от все якось так от дуже цікаво закрутилося в такий сюжет. Топтати своє вино Бог не дозволить нікому. Лише його ноги, біліші від білого снігу, вичавлюють найсмачнішу і найкрасивішу втому, що розганяється бочками, солодким бігом. Лише його руки з пальцями видатних піаністів, що так безмовно і безумно торкали найдорожчі роялі, з благоговінням читаючи ноти із губ євангелістів, зібрати могли б такі грона кольору золотої поталі. Повнозрілі й дивні, налиті ущент за баганками, Бог лагідно і жадібно укладає у миски і відра, розкладає неквапно, вбираючи запах, як запах коханки, кетяги залюблені в сонце й обціловані вітром. Оглядає любовно, проводячи по вигинах томних, стирає наліт, сивувати, як його скривджений віком чуб, закочує рукави, як справжній господар невтомний, сортує відтінки оркестру наполірованих труб. А потім стає помаленьку, як у сповільнених фільмах, тримаючись лише за всесвіт, зберігаючи рівновісь, починає топтати цей біль, оспіваний в століттях і римах, так як топче дорогу найдорожчий чеканий гість.
Шкірка лускає, вибухаючи вмить протуберанцем, витісняючи плоть, розбиваючи осуд і непроханий сором, випускаючи м'якоть і сік, наче сім'я і спрутня коханця, переспівуючи акапелло найкращі пісні валаамського хору. До коліна в крові, цій безбарвно-шампанській отруті, Бог танцює і сміється, наливаючись силою і щастям. І в небесному ложі, купаючись в променях ртуті, просто в пляшки стікає вино із тонкого зап'ястя. Дякую, надзвичайно глибокий вірш, і я тут помітила поєднання не лише яскравих візуальних, а ще й аудіальних образів. Так. Тут так, згадуються музичні інструменти, і ну, як в ліриці Тичини раннього, це от поєднання зорових, слухових елементів. Дякую вам щиро. Я отримую величезне задоволення від нашої сьогоднішньої розмови. Наші дорогі глядачі і слухачі, які щойно долучилися до трансляції, нагадую, що прямо зараз ми говоримо із вінницькою поетесою, художницею, казкаркою Дарією Паламарчук. Якщо ви вже послухали, о, нам вже пишуть браво. Так. Я, власне, так, хотіла нагадати, що ви можете прямо зараз долучатися до нашої роботи, розмови, але робіть це текстом, повідомленням під прямою трансляцією. Дар'я, в мене питання до вас таке. Я знаю, що ви маєте психологічну освіту. Скажіть, будь ласка, чи допомагає вам освіта психолога у літературній творчості? Ми тут, можливо, будемо вже переходити до дитячих творів. От як вам це відчувається? Насправді допомагає. Я не просто психолог, я кризовий психолог за освітою. Mm-hmm. Тобто я працювала з кризовими категоріями населення, наприклад, жінками, які постраждали від домашнього насильства, або людьми, які знаходяться при смерті, колишні в'язні і так далі. Тобто такі непрості дуже стани психологічні. Річ у тім, що окрім того, що я кризовий психолог, я ще й маркетолог. І багато років пропрацювала стратегічним маркетологом у різних корпораціях. І ось це поєднання, якраз воно мені ідеально вписалося насправді у розвиток своєї письменницької художньої справи. Тому що для того, щоб творити, звісно, завжди потрібна психологія. Це питання, скоріше, от, розібратися в собі. І відчуття себе, максимальне відчуття себе, і правильні висновки, скажімо так, із певних життєвих ситуацій, ось це допомагає писати. Недаремно моя шоста збірка «Бути собою», яка побачила світ якраз на моє 30-річчя, 1 лютого 2020 року, от вона має такий мотивуючий хештег «Бути собою». Для мене, наприклад, 30-річчя моє стало таким, ну, кризовим періодом, переломним в житті, для того, щоб прийти нарешті до себе, прийти до тотального відчуття себе і дозволу собі бути от такою, якою я є, і жити власним життям, не враховуючи побажання оточуючих, там, батьків, рідних, а от дозвіл собі бути абсолютно собою. І так само дозвіл оточуючим бути собою поряд зі мною. Це дуже важливо насправді. І ось це якраз життєвий висновок, щоб бути собою, він привів мене якраз до дитячого письменництва в результаті, тому що я прийняла в собі свою дитячу складову. Я взагалі страшенно серйозна по життю, у мене комплекс відмінниці, я завжди була відмінницею, закінчила школу золотою медаллю, університети з червоним дипломом, я завжди була перша, найкраща, там ЗНО на 200 балів з української мови здала, олімпіадниця, ну, тобто в мене все кругом було, от, що я маю бути найкраща. А в 30 років я зрозуміла, що треба бути не найкращою, а щасливою. І я потоваришувала якраз із своєю внутрішньою дитиною, дозволила собі емоції, які забороняла раніше. І я навчилася знову плакати. Це стало величезним досягненням, насправді, в моєму житті. От дозвіл собі проявляти емоції там, де вони, ну, потрібні просто, не затискати їх в собі. Таким чином позбутись, насправді, багатьох психосоматичних проблем, які до того постійно про себе нагадували. Ось. І дійсно, якби я не враховувала оці психологічні свої моменти, психологічні моменти оточуючих, то не вийшло би з мене тієї
поетеси, письменниці і художниці, яка є на сьогоднішній день. Ось, і звісно, що моя спеціалізація як маркетолога допомагає мені в просуванні себе як бренду, як автора, як письменника і просуванні моїх творів. Тому що фактично абсолютно все я роблю сама, починаючи від ідеї книги, її написання, ілюстрування, продаж, просування в соціальних мережах. Зараз у мене вже є персональна помічниця, яка допомагає мені з такими от повсякденними питаннями, побутовими, скажімо так, саме домовлятись, наприклад, про зустрічі якісь там, чи спілкуватися з клієнтами, чи відправляти посилки. Але всю творчу роботу виконую виключно я. І створити щось – це півбіди, навіть менше, ніж пів – це третина біди. А от продати це все – це от дві третини біди. І напевно, що якби я не була все-таки маркетологом стратегічним, мені було б з цим набагато складніше. Доводилось би шукати спеціалістів, які працюють із цими питаннями, і віддавати це якби на аутсорс. А коли я в цьому розуміюся, я в контексті насправді своєї творчості, мені легко з цієї творчості перейти в продаж цієї творчості і це якось гармонійно в собі поєднувати. Справді, мені здається, ваша життєва історія – це підтвердження того, що нічого в житті не трапляється випадково. Все рухається так, як має рухатися, і зрештою призводить до такого, як ви сказали прекрасно цю фразу, що треба бути не найкраще, треба бути щасливою. От, власне, до такого щасливого етапу. А скажіть загалом, ви рано почали писати, чи творчість до вас вже прийшла вже в такому більш дорослому віці? Я почала писати вірші в першому класі. В мене було таке хобі, я писала вірші, показувала їх своїй першій вчительці, вона була таким моїм першим рецензентом насправді. Вона мені казала, що в мене є здібності, і щоб я рухалася в цьому напрямку, радила мені вступати на філологічний. Вона мене до олімпіад готувала, звичайно, і потім там вже не перша вчителька, а просто вчителька з української мови теж тим самим займалася. Ось вона читала теж мої вірші, вичитувала і писала мені на них відгуки, і також радила вступати на філологічний факультет. Ось я нікого не послухала. Але ви не послухались, так. Кризовим психологом. Ось, хоча насправді в мене достатньо довго була думка бути журналістом. Угу. Ось, це недалеко насправді від того. Це щось середнє насправді між психологом і філологом, десь посередині. Але сталося дійсно так, як сталося. І це дійсно класно, що так сталося, тому що психологічний факультет приніс мені дуже корисні і цікаві знайомства, які досі мене підтримують. І це моє підтримуюче оточення. Таке. Якщо говорити про якби подальший розвиток письменництва мого, то було поетичне слово, я тоді не писала прози, все-таки я писала вірші. В підлітковому віці я писала багато патріотичної лірики, багато писала на історичну тематику, мене цікавили теми війни, голодомору, катувань радянських, тобто такі, я захоплювалась творчістю Івана Багряного, mm-hmm. Василя Стуса, любов до Стуса я досі несу в серці насправді, це мій улюблений поет. Ось, і мене дуже цікавили всі ці шістдесятники, мої перші збірки поезії були саме на цю тему. Тобто моя перша збірка вийшла в 14 років, і вона була повністю історико-патріотична. Друга збірка, яка в 15 років вийшла, вона також була на історичну патріотичну тематику. А потім уже пішла така юнацька закоханість, і ось тут проявилась я така, як я в принципі є зараз, тобто переплетення ось цієї пейзажної і інтимної лірики. Мені дуже писалося завжди навесні, це був такий найбільш творчий, найбільш плідний період, і вірші були всі такі дуже весняні, про цвітіння, відродження землі, і ось це якраз внутрішнє таке пробудження, відродження почуттів, емоційність така юнацька, це все було в моїй творчості. А потім уже, коли я вчилася в університеті, я почала писати щось таке більш якби серйозне, більш філософське, хоча оце поєднання пейзажної і інтимної лірики, воно нікуди не ділося, просто воно доповнилося ще філософськими темами. Ось, я певний час займалася ще перекладами, вивчала англійську і польську мови і займалася перекладами. Потім я жила просто в дуже багатьох країнах світу, працювала і, відповідно, там також писалося мені різними мовами, там, де я жила. Ось, я пожила в 11 країнах і попрацювала.
Але все одно повернулася в результаті до рідної Вінниці. І вже більше нікуди не хочу насправді звідси тікати, тому що дійсно найкомфортніше місто України. Ось. І ось в минулому році, 1 лютого 2020-го, це якраз вийшла моя збірка «Бути собою», яка продовжувала цю тенденцію поєднання пейзажного і інтимного. А ось вже осінні реліквії, які в листопаді вийшли, вони дійсно дуже відрізняються. Це абсолютно нова для мене на річ. А у вересні, ось буквально за пару місяців до осінніх релігій, вийшла моя перша збірка казок про мушельки. Вона дуже цікава для мене тим, що вона написана всього за 3 тижні. Дуже швидко вона народилась, от від моменту задумки до моменту здачі в друк за 3 тижні. При тому, що до того в мене не було взагалі думок особливих про те, щоб писати дитячі казки. Ну, якісь інколи з'являлися, що треба щось для дітей також створити. Але не було якогось там, ну, продумування чи планування. А ось воно дійсно сталося так, як воно повинно було статися. Я звільнилася із основного місця роботи, я працювала в корпорації, яка займалась виробництвом автохімії, я була стратегічним маркетологом і начальником відділу маркетингу, але в якийсь момент я зрозуміла, що моє життя проходить повз мене просто. І я займаюся розвитком справи зовсім чужих мені людей і не маю часу на творчість, тому що я працювала з 7 ранку до 11 вечора і без вихідних практично. В мене донька є, я її не бачила практично, тобто я до неї приходила в гості. Ось. І я зрозуміла, що я хочу вкладати сили, ресурси, енергію в розвиток своєї справи все-таки і займатися творчими справами, а не ось таким стратегічним маркетологічним плануванням. І ось так народилась збірка казок про мушельки. А що з того вийшло? От це вже будемо, напевно, зараз говорити детальніше. Так, так. Про мушельки. Я ще хотіла зауважити, от мені образ мушлі дуже співзвучний з оцим от таким наміром бути собою, з оцим от налаштуванням, тому що мушелька всередині має перлинку, і перлинка завжди є справжньою. Тому от такими от місточками від розмови про справжність, щирість, про відчуття, про прагнення бути собою, можемо так от переходити саме до розмови про казку, про мушельки. Ну, це моя така думка, чому саме мушельки, але все-таки запитаю вас, чому саме про мушельки? І про що, власне, казка? По-перше, я закохана в море все життя. От мені у воді, біля води, мені ідеально просто. Я дуже хочу жити біля води. Вода мене дуже заспокоює і наповнює силою. І мені подобаються морежителі. Я все життя люблю китів, дельфінів, люблю їх розглядати. Завжди любила ці всі програми Кусто про пірнання під воду. І, власне, коли от я писала збірку «Бути собою», вона написана на морі практично, майже вся збірка, і ілюстрації до неї також морські. Це, до речі, була моя перша проба пензля, я до цього ніколи не малювала, і от ілюстрації до збірки «Бути собою» це я вперше намалювала, і от з тих пір моя любов до акварелі з'явилася. Я почала дізнаватися більше все-таки про морських жителів, і от зачепили мене дуже молюски. Для мене мушлі взагалі це дуже такий багатошаровий філософський сенс, і дуже багатогранний, багатовекторний такий. Він містить в собі дуже багато смислів, починаючи від того, що спіраль – це найбільш поширений і найбільш відомий природний паттерн. Тобто, починаючи від форми галактики, в якій ми з вами живемо, вона також закручена у формі спіралі. І закінчуючи там проростками рослинок, та, тобто всі проростки, вони також з'являються із насінинки в формі спіральки. Наше внутрішнє вухо має форму спіралі. Мушля – це такий ще й теософський, насправді, символ, тому що це символ, всесвітній символ релігійного паломництва. Є такий шлях Святого Якова в Іспанії, центром якого, центром сходу паломників є площа Сантьяго, де захоронений Святий Яків. І ось якщо з космосу подивитись на Іспанію, ось ці шляхи, вони сходяться в одній точці, так як на мушлі ось так віялом сходяться в одній точці лінії, такі бороздки. І от ця мушелька така от віялоподібна, вона нанесена на всіх от шляхах,
шляхах оцих, протягом всіх шляхів, на деревах, на каменях нанесена, щоб паломники не збили зі шляху і дійшли таки до площі Сантьяго. Мушлю використовують паломники з давніх давен як чашу для їжі, для води. Вони туди збирають гроші, наприклад, як посуд використовують. Також за легендою, то чому взагалі мушля стала символом шляху Святого Якова? Тому що коли Святий Яків помер, його тіло транспортували в Іспанію кораблем для того, аби захоронити якраз там на площі Сантьяго. Для нього храм був зведений. І корабель затонув під час шторму, розбився, і всі члени екіпажу загинули, а тіло Святого Якова винесло на берег Іспанії, повністю вкрите мушлями. І воно було ціле і неушкоджене, це тіло. Вважається, що мушлі його врятували таким чином, щоб він був захоронений там спокійно. І паломники, які йдуть цим шляхом, і вони доходять до кінцевої точки, ось цієї, їм такі паспорти паломників видають, і туди ставлять штампик, на якому також мушелька намальована. Ось. Дуже правильно ви сказали стосовно перлинки. От в збірці казок є одна із казок про устрицю Устинку, яка була найкрасивішою устрицею на пустельній ділянці номер 737-19В, і вона завжди про це знала, що вона особлива, але от в якийсь день їй почало щось муляти всередині, вона не знала, що з нею відбувається, і тут її якась міцна рука схопила, і кудись привезли її там, ось, і там її відкрили, а в ній виявилася велика, дуже красива перлина. Власне, казка закінчується словами про те, що всередині кожного із нас є своя особлива перлина, але оцінити її зможе лише справжній ювелір. І для мене символізм якраз устриць, перлинниць, в тому, що дійсно всередині кожного із нас є щось таке дуже особливе, дуже цінне, його необхідно ростити, леліяти, оберігати, самому для себе в першу чергу бути ювеліром, оцінити те, що в нас є прекрасного, і от показати його світові. І знайти ще в житті того справжнього ювеліра, який також вас оцінить і огранить, зробить із вас справжню ювелірну прикрасу. Тобто знайти дуже близьку собі за духом людину. Ну, кожна із казок у цій збірці, насправді, вона, ну, по суті, вона ґрунтується на якихось фізіологічних особливостях молюсків. Мені хотілося показати їх біорозмаїття, тому що вони дійсно всі дуже розумні, дуже цікаві істоти. Але в кожній казці є якийсь глибинний сенс закладений, ось такий філософський, який навіть не з першого прочитання може зрозумітися, особливо дитиною. Взагалі, збірка задумувалася як сімейний проект. Мені було важливо написати книгу, яка буде цікава і дітям, і дорослим. Як я завжди кажу, що тут казки для діток від 3 до 103 років. Бо всередині кожного із нас є ось внутрішня дитина насправді. І оці казки, вони дійсно цікаві для прочитання в будь-якому віці. Прочитання, аналізу та обговорення. Мені дуже хотілося стимулювати живе обговорення всередині сім'ї, щоб батькам було цікаво читати цю книгу для дітей, а не відбувати оцю щоденну повинність, що треба прочитати, щоб дитина заснула. Мені хотілося, щоб це стимулювало мисленнєвий розвиток, мовленнєвий розвиток дітей, щоб це стимулювало певну емоційну близькість між батьками і дітьми. І в сучасних діджиталізованих умовах, коли в кожного із нас є свій гаджет, і ми сидимо, кожен вткнувшися у свій телефон, там батьки читають новини чи дивляться фільм, діти дивляться мультики чи грають в гру, ми забуваємо про живе спілкування. Мені хотілося стимулювати живе спілкування всередині сім'ї через читання цих казок, тому що багато казок є з відкритим фіналом. І можна говорити, от, а як ти гадаєш, а що могло би бути далі, а як би ти закінчив казку, а що могло би бути, якби, а як ти думаєш, от якби цей персонаж вчинив інакше, що відбулося би далі, що там з ним би трапилося. Ось такі речі. І насправді, мені от дуже хотілося, щоб ця книга була, ну, максимально такою емоційною, зачіпала максимальну кількість емоцій у людей, тому тут якраз поєднання є дуже різних систем впливу у книзі. Це ілюстрації, ну, намальовані мною, да, акварельні, дуже яскраві, барвисті, гарні. Книга написана від руки.
в цьому є також її цінність, тобто вона повністю написана ручним шрифтом, немає там машинописних шрифтів. Мені хотілося, щоб це сприймалося як частина моєї енергетики, да? Тобто частина моєї душі вкладена у книгу. У книзі є, окрім того, що там є казки, там є ще такі замітки на полях, де подана коротка, цікава, дуже стисла енциклопедична інформація про молюсків. І вона стимулює насправді пошукові моменти. Тобто дитина прочитала ось там одне-два речення про такого молюска, і їй захочеться знайти ще щось про нього цікаве. Тому що дійсно, ну, це захоплюючий такий світ молюсків, це надзвичайні істоти. І я сама, коли готувала цю книгу, я прочитала більше 300 наукових статей саме про молюсків. І мені дійсно хотілося от поділитися цим із світом, тому що, ну, мало хто знає, от дійсно, які молюски дивовижні істоти. Казки є віршовані, є прозою. Тобто мені хотілося дійсно розширити максимально аудиторію, тому що хтось краще сприймає віршовані твори, хтось краще сприймає прозові твори. І це також цікаво. До того ж, я дуже багато гралася із назвами, з іменами персонажів, щоб вони цікаво звучали. Є вірші скоромовки, як, наприклад, як схарапуджений хорив собі нірку на дні рив. І це насправді, от, ну, їх можна завчати для розвитку дикції діткам. Тобто дуже-дуже багато таких, ну, комплексний такий, справді хотілося створити продукт, назвемо його так, медійний продукт. До того, що книга не просто книга, це не просто поліграфія, а вона доповнена ще двома дуже цікавими такими окремими медійними продуктами. Перше – це мерч до книги, тобто до книги з ілюстраціями із книги. Я створила цілу серію сувенірної продукції, яка доповнює, от, якраз оцю емоційну сферу доповнює. Ти читаєш книгу, наприклад, про синього кита Самуїла, там казка є, і ти маєш чашку з тим самим улюбленим своїм персонажем, синім китом Самуїлом. Або про восьминога Сьому, який там клюється чорнилом, а потім в одній із казок він втрачає ногу, бо тікає від акули. Ось цього восьминога Сьому так само можна мати в себе на чашці і там пити чайок чи компотик, тримаючи в руках цього персонажа. Це 3D-фігурки, надруковані на 3D-принтері. Ось, до речі, зразу і покажу. От великий синій кит Самуїл якраз надрукований на 3D-принтері, розмальований акрилом. І от восьминіг Сьомо, який ногу загубив, от цей із казки, хто загубив ногу. Він вміє тримати ручку або маркер, насправді. Це от мій такий тотемний персонаж, який мені на автограф-сесіях завжди допомагає, він тримає мою ручку. Це екоторбочки, тому що мені важлива насправді от філософія збереження екологічної ситуації в Україні, да, тому що, ну, вона катастрофічна насправді. Ось буквально днями, якраз коли був День землі, я говорила про це також у прямому ефірі. Ось взагалі про філософію, чому в мене збірка казок про природу і про що це. Та, ну, це окрема величезна тема. Насправді я можу ще півтори години тільки про це говорити. От, але екосумки — це була перша взагалі з ідей, яка з'явилася стосовно мерчу. Тому що, ну, мені це важливо, да, відсутність пакетиків і непродукування пластику, бо це про екосвідомість. Це закладки, це листівки, це ось така маленька, але дуже приємна поліграфія, яка в кожну книжку вкладається безкоштовно таким бонусом, тому що, ну, приємно гортати книгу і закласти її закладинкою з тим самим своїм улюбленим персонажем. Це футболки, це худі з нанесеними принтами, так само я розписую їх акрилом, ті ж самі персонажі наносяться акрилом. Тобто це такий дійсно от комплексний емоційний продукт, коли ти можеш оточити себе оцим своїм улюбленим таким мікрокосмом із улюбленої книги. Ось мені хотілося створити для читача оцю казку, щоб він жив у цій казці. І другий оцей медійний продукт, друга частина доповнення такого до книги, величезна насправді частина, це мобільний додаток доповненої реальності. Чому я взагалі пішла в цьому напрямку? Мені ще перед новим 2020 роком в голову прийшла думка про створення книги з доповненою реальністю. Я побачила якийсь ролик в Ютубі, також про вінничанина, який створив такий мобільний додаток до казки про Колобка для свого сина, тому що син дуже любив читати, йому хотілося зробити щось таке для нього надзвичайне, дивовижне. Але там доповнена реальність була у 2D.
а у нас в 3D. От, але в будь-якому разі, в мене тоді з'явилася оця ідея, я її внесла в карту бажань. Я перед кожним роком створюю карту бажань, бо я вірю, що мрії такі збуваються. От, і воно в мене так валялося, оця мрія. Я протягом року поверталася думками до цього питання, але коли я почала дізнаватися, скільки це коштує, я зрозуміла, що, напевно, краще я куплю будинок, тому що сума однакова абсолютно. І для мене це стало якоюсь такою недосяжною мрією, і воно якось от валялось там у мене на задворках свідомості чи підсвідомості. І врешті-решт, от, ну, на початку жовтня вийшла моя книга про мушельки, і в кінці листопада мені написав керівник Центру візуальних проєктів, це Вінницька громадська організація, яка займається 3D-візуалізаціями і відновленням історичних будівель, яких вже немає на карті міста, вони їх відновлюють у 3D, створюють віртуальні екскурсії містом, і ще у Вінниці є такі легендарні підземелля, катакомби під містом, от вони роблять віртуальні екскурсії цими катакомбами, тобто, ну, такі цікаві насправді люди дуже, і вони мені запропонували безкоштовно створити ось такий мобільний додаток до моєї збірки про мушельки. Їм це було важливо для портфоліо, тому що вони ще не розроблювали мобільних додатків, при тому, що вони багато працюють із доповненою реальністю, але їм було цікаво створити ось такий мобільний додаток. І вони, виявляється, вже дуже давно шукали у Вінниці художника, який створить для них саме морських персонажів. От їм хотілося саме доповнену реальність про морських персонажів. А тут виявилося, що я не лише художниця і можу їм намалювати, а в мене вже все намальовано давно, і вже й написані навіть казки, і вже, тобто, є сценарій готовий, по якому це все можна робити. І ми 1 грудня почали з ними працювати, і, власне, от через 3 місяці вже був готовий додаток у нас. Дуже можу довго розповідати, насправді, про це, тому що це гігантський пласт роботи був пророблений, враховуючи, що, по суті, ми працювали вдвох, тобто я і ось керівник центру Дмитро В'ятошкін, то, ну, це просто феноменальна швидкість, насправді, але це тільки через те, що у нас обох був страшенно великий ентузіазм, і ми сиділи цілодобово практично над цим додатком. Ось, і ось буквально позавчора трапилася величезна радісна подія в моєму житті. Play Market нарешті одобрив, авторизував наш додаток, і тепер його можна скачати напряму із Play Market. Ось. Хоча це теж була дуже довга і кумедна історія про те, що я не могла розмістити мобільний додаток, розроблений мною в співавторстві, до моїх же книг через те, що я порушую свої ж авторські права. Ось, тобто Play Market вважав чомусь, що розміщення ось такого контенту в Play Market порушує мої ж такі авторські права на мій же авторський контент. Ось, ну, тобто це була дуже довготривала, насправді, 2-місячна переписка із їхнім саппортом, от, але ми досягнули успіху такий, і нам його авторизували. Я вас вітаю з цим, це прекрасна новина, це новий крок, так. Дякую. Почитаємо коментарі, та дякую, що дивитеся, що слухаєте. Дуже багато компліментів вам, Дар'я. Пані Людмила нам написала, що ви дуже багатогранна особистість і дуже цікаво слухати і радісно усвідомлювати, що в Україні є такі талановиті і молоді люди. Власне, дякую всім, хто долучається, тим, хто щойно приєднався. Я нагадую, що це Запорізька обласна бібліотека для юнацтва. Знайомить вас із творчістю вінницької поетеси, прозаїка, казкарки Дар'ї, художниці Дар'ї Паламарчук. Дар'я, питання у мене про те, як ви вперше розказали або ж прочитали ці казки своїй доньці. Як вона зреагувала? Насправді казки писалися, ну, на її очах, і насправді декілька ідей вона мені підкинула в процесі, тому можна вважати її навіть співавтором. Принаймні точно, що вона є моїм натхненням у цьому. До того ж, ну, по суті, вона була і мотиватором до того, щоб написати казки, тому що вона дуже любить читати, і в якийсь момент у мене прийшло усвідомлення, що я не можу їй купувати стільки книг, як вона хоче прочитати. От. А для того, щоб ходити в бібліотеку, ну, самостійно вона трохи замаленька, а водити її туди в мене просто немає часу, тому що я ж працюю дуже багато. От. І, ну, просто мені захотілося дійсно для неї написати щось таке дуже цікаве і унікальне. До того ж, ну, іншим мотивом моїм, таким це глобальним, і можна його звести десь в ранг месіанства насправді, тому що в мене є глобальна мета – це створення дуже класного українського дитячого медіапростору.
гру, в якому буде класний український контент. Тому що, знову ж таки, спостерігаючи за донькою, що вона дивиться в Ютубі, наприклад, воно все російськомовне. І всі блогери, які локалізовані в Україні, вони всі російськомовні. Більшість мультфільмів, які навіть перекладені українською, вони з Росії до нас прийшли. Ну і ще, звісно, це Піксар, там і Дісней перекладені українською. Але в Україні відсутня, наприклад, анімаційна студія, яка виготовляє українські мультфільми. Дуже багато російськомовного контенту на просторах соціальних мереж, і мало дійсно класних українських письменників, поетів, які роблять дійсно класні, якісні українські книги. Звісно, це окрема проблема книговидавництва в Україні, тому що, ну, як я вже казала, що написати книгу – це одне, а от продати її – це зовсім інше, і це, ну, це дуже дорого, це дуже складно. Видавництва не друкують авторів невідомих за свій рахунок, вони друкують тільки за рахунок авторів. І відповідно, ну, для того, щоб стати письменником, треба бути дуже багатою людиною насправді. Ось, тому це, ну, це окрема складна тема насправді. І мені от хотілося, ну, хотілося покращувати ось цю ситуацію хоча б невеличкими кроками. От наскільки мені це вдається, да, я вкладаюся в це фінансово, енергетично, морально. Я дуже багато часу присвячую тому, щоб розвивати українську книгу. Я допомагаю молодим письменникам і поетам з видавничим супроводом. Тобто я, починаючи від редактури їхніх книг, закінчую там ілюструванням і спілкуваннями з видавництвами. От я цим займаюся. Мені важливо створення класних українських дитячих книг. І ну ось, поєднуючи ось це все, і так само анімаційні ось ці моменти, да, тобто створення якихось мультиків. Ми з Центру візуальних проєктів тут в одному напрямку рухаємося, тому що з'явилася якраз ідея створення першої української анімаційної студії у Вінниці, яка буде виготовляти виключно україномовні мультики на своїх ресурсах, не залучають, тому що, ну, держава не фінансує цього. Якщо кіно фінансується, то анімаційні ролики не фінансуються. Ось, тобто ми хочемо створювати класний український контент. І от створення цих казок, да, якщо повернутися до теми моєї дочки, да, от їй цього дуже не вистачає. Вона дуже любить українську книгу, вона любить і вірші, і прозу, і оповідання, і казки. От, і вона голодна на це. Тому, звісно, що для мене було стимулом створити для неї от якісь такі дуже цікаві речі. І для неї це окремий, я це розумію з точки зору психології, це окремий ну, привід пишатися, тому що її мама письменниця, поетеса, мене запрошували в її школу, в її клас, всі знають, от, в Зорянки мама письменниця, на школу вона така одна, от, з нею всі дружать в результаті, ось, тому що ж в неї мама письменниця, я їм книги подарувала свої і так далі. Ось, тому, ну, для дитини це дуже важливо насправді. От, я вважаю, що творча мама для дитини – це окремий такий спосіб зростання, це дуже гарний приклад. І мені тепло якось від того, що от я подаю їй гарний приклад з собою. Є така дуже гарна фраза, що не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе. Вони все одно будуть схожі на вас. І, ну, для мене це теж завжди такий стимул розвиватися, рости як творчій людині, як особистості і виховувати в першу чергу себе для того, щоб подавати їй ось такий приклад активної творчої особистості. Угу. Дар'я, могли би зараз прочитати, можливо, фрагмент, якийсь уривок із якоїсь казки про якусь мушельку, про котрогось з молюсків? Із задоволенням. У мене є улюблені віршовані казки. Їх, ну, вони короткі, насправді. Я прочитаю дві, з вашого дозволу, бо вони взаємодоповнюють одна одну. І в той же час вони протилежні. Це от такі казки дуальності такі. От одна із вже згаданої мною, як схрапуджений хорив, собі нірку надмірив, про те, як дуже активний жив молюск. І, ну, тут, думаю, дуже багато хто впізнає себе про те, як ми мечемося у житті із куточка в куточок. В холодному морі на підводнім хребті худий жив молюск. Ну, як жив? Животів. Ховався у хвилях, харчувався планктоном і ніяк не міг визначитись зі своїм домом. Хатку хотів хорив мати хорошу, простору і затишну, і світлу, і гожу, щоб хвіртка, ворота, штахети високі, а навколо оточено яром глибоким,
щоб вікна зашклені, і двері широкі, і світла достатньо, і пічечка збоку, і кухня, і спальня, і робочий куточок, і городик, і погріб, і навколо садочок. Та мрії з реальністю ніяк не збігались. То місця для хатки замало зосталось, то холод, то спека, то хвилі засильні, а то восьминоги, плями роблять чорнильні. Метався Хорив із куточка в куточок, ретельно вглядаючись в білий пісочок. Дослідив кожний камінь і кожну шпарину, аж впріла Хориву його чорна чуприна. Схарапуджений бідкався і хвилювався, ледь не захворів від думок, так старався. Хазяйнував, ніяк не міг схаменутись, і ще більше схуд, страшно було торкнутись. Врешті знайшов він підходяще містечко, серед коралів, щоб харч недалечко. Хорив схарапуджений вхляв і втомився, і спочивать на камінчик вмостився. А як перепочив, знову взявсь до роботи, все ніяк не дадуть йому спокій турботи. Нірку копати почав він глибоку, щоб вмістились ворота і штахети високі, щоб вікна зашклені, і двері широкі, і світла достатньо, і пічечка збоку, і кухня, і спальня, і робочий куточок, і городик, і погріб, і навколо садочок. Хатку робив він не день і не другий, добре втомився молюск наш двостулковий. А коли закінчив, врешті розслабився і жити почав, а не турбуватися. Ось, і друга казочка, от якраз повна протилежність до цієї, називається «Лінивий Левко, що весь час лежав». Лінивий Левко на піску спочивав, лінивий Левко увесь час лежав. Чи спав, чи не спав, все одно не вставав, не рухався і не стрибав. Лінивий Левко дивовижно спокійний і дуже радіє, що завжди він вільний. Ані робота, ні бізнес фамільний не турбують його. Його спокій суцільний. Левко жив на світі не так уже й мало, 14-й рік йому добігало. Ваги й розмірів мушля його набирала, а мудрості й досвіду не додавала. Не думав Левко ні про що і не мріяв, не фантазував і надій не леліяв, у голови інших зерен добрих не сіяв і нічого глобального в світі не діяв. Не було у нього ні планів ніяких, ані бажань чи хотінь там всіляких. В цілому Левко наш був непутящий, лінивець і лежень, нетямущий, пропащий. Казало йому мушленятко чуже, під лежачий молюск вода не тече. Втовкмачував великий кит Самуїл, з молоду готуй собі суходіл. Левко наш лежав і нікого не слухав, лиш мушлю свою задоволено чухав. Течію теплу ловив, не вставав, не рухався і не стрибав. Коли ж то щинилася буря на морі, хвилі страшні піднялись на просторі, звірі морські дуже всі налякалися і по хатках своїх порозбігалися. Буря бушує, сильніше здіймається і перевертає усе, що трапляється. Хвилі високі підіймає вітрисько, здається усім, що кінець уже близько. Від страху трясуться маленькі рибинки, ховають ікру плавниками за спинки. Від жаху ущент побілів восьминіг і на дно кам'янисте приречено ліг. А що ж там Левко? Левко наш лежить, не хвилюється і в дім не спішить. Лінивий Левко на піску спочива, не рухається і не стриба. І в чим тут мораль? Мораль дуже проста. Хто не хвилюється, здоровим зроста. Метушитися і бігати з диким азартом і переживати зовсім не варто. Прекрасно, дякую. Мені вже кортить почитати ці казки. А до речі, от якщо зараз, можливо, зараз хтось буде писати це питання, то я випереджу і запитаю перша, де можна їх придбати, як можна собі отримати вашу книжку? Котрусь, вашу книжку? Дуже просто. Можна написати мені приватне повідомлення у Фейсбуці або в Дірект в Інстаграмі і купити. Мої книги не продаються в книгарнях, так як це видано власними силами. Відповідно, збувати в книгарні виходить фінансово абсолютно невигідно. Ну, категорично невигідно, тобто навіть може бути збитково. Тому я прийняла вольове рішення збувати книги самостійно. Ось, на сьогоднішній день фактично тільки в мене на сторінці можна їх і придбати. Угу, зрозуміло. Окрім казок про мушельки, у вас є ще дитячі книжки, так? Так, є. Книга про мушельки започаткувала серію, яка називається «Про природу», в неї входить 6 книг.
Друга збірка казок про пташечок. Вона вийшла у березні цього року. І ось вже післязавтра будуть готові вже казки з третьої збірки. Це про кудлатих та вусатих, третя збірочка. Після Великодня почну роздавати передзамовлення вже, які були зроблені. Надалі восени вже вийде четверта книга про диких та не дуже. Буде потім передноворічна книга, яка буде видана 1 грудня. Вона буде розповідати про нічне життя їжачка Фуфи і його підготовку якраз до новорічно-різдвяних свят. І заключна книга цієї серії буде в лютому 2022 року про подорожі Жабанятка Жбаня, як він пішки обійшов земну кулю і його пригоди, які з ним там відбулися. Ось, це поки що те, що точно в задумці, але насправді мені вже підкинули ідею продовження цієї серії, яка має бути там про овочі та фрукти, одна із книг, і їхню боротьбу між собою. І ще одна книга про комах повинна бути. І там вже навіть є персонажі в задумці, які повинні бути, типу Кліщ Костя. Ось. Ну, тобто, є взагалі всі мої персонажі, вони, хоч вони і тварини, да, але вони завжди мають під собою якусь людську підоснову і змальовані з абсолютно реальних особистостей. Ось, тому я думаю, що деякі навіть персонажі, ну, тобто кінцевий от їхній споживач, він впізнає там себе насправді, тому що є дуже такі характерні персонажі, яких не можна не впізнати. Ось, якось отак. І кожна книжка, кожна збірка буде теж мати ось цю доповнену реальність, так? Так, так. В кожній книжці буде оживати певна кількість сюжетів. Про мушельки їх 6, про пташок також буде 6. Далі будемо бачити, тому що ну, є технічний момент один. Так як додаток – це все один, тобто в нього просто будуть підвантажуватися оновлення, все нові і нові сюжети, то виходить, що додаток буде дуже сильно рости, як роздуватися, і щоб ну, не вийшло, щоб такого моменту, якби, що в кінці кінців телефони не будуть його тягнути технічно. Ось, тому будемо дивитися по наповненню, можливо, сюжетів буде ставати менше в наступних казках, можливо, ми їх просто будемо якось стискати, щоб був менший розмір додатка. Ну, будемо бачити, якби, поки що ми цього не знаємо, да, тому що це все-таки експериментальний такий перший варіант. Але це, до речі, дуже вдалий, дуже такий, як на мене, такий цікавий хід і дуже актуальна зараз. От не забирати телефони у дітей, а навпаки, от через телефон поєднати зацікавлення книжкою за допомогою цього от магічного якогось дійства, яке відбувається на екрані телефоном. Дуже так круто. Так і є насправді. Мені дуже хотілося якраз, щоб цей додаток, він стимулював у дитини бажання прочитати книгу. Тому що так як сюжети ну, не у всіх казках оживають, то як мінімум треба прогортати всю книгу для того, щоб ці сюжети знайти. Де ж вони такі оживають? І звісно, що в додатку дуже стисло про казку, дуже стиснута казка, тому що це всього там хвилина-півтори. Казка довша, і звісно, що якщо ти хочеш таки дізнатися, що в усій казці відбулось, то треба її таки дочитати. Ось, тому в будь-якому разі, ну і так як дійсно, що у дітей гаджети все одно в руках завжди є, то нехай вони хоч якусь користь приносять. Да? Тобто все одно дитина щось нове, цікаве для себе дізнається, ну от якась хоча б користь із того гаджета таки буде у неї. А у вашої доньки є якась улюблена казка з тих, що написали ви? Улюблених немає. Вона любить подобається все. Всі, так? Вона любить все, і про пташечок любить, і про кудлатих, і вусатих любить. Насправді, вона, поки я писала третю книгу, до речі, вона мені, ну, що називається, всі мізки виїла, що я хочу собаку. Ось, і чому ти не написала про вівчарку, я хочу вівчарку. Ось, тобто, ну, їй насправді дійсно важливо те, що це мама робить, і от їй сам факт того, що мама пише казки, от їй подобається, і вона любить все, насправді, все, що я там пишу, і хоче, щоб я ще для неї персонально писала. І, власне, у нас вже є такі експерименти. Вона пише насправді свої вже казки і ілюструє. От в неї вже дві книги, вона вже підготувала, вона вже, мама, все треба друкувати мої книги. Ось. І ми з нею спільно пишемо казки. І я пишу для неї початок, вона пише продовження казки. Тобто ось такі творчі експерименти у нас повсякчас із нею.
Це дуже цікаво. Я коли маленька була, зі мною теж мама так грала, ми вигадували разом якісь віршики, якісь казки. А чи не плануєте ви от якось це в одній з наступних книжок зробити таку от інтерактивну, тобто щоб можна було батьками з дітьми разом щось дописати, можливо, домалювати? Чи була у вас така задумка? У мене взагалі є вже в роботі проєкт таких, ну, якщо дуже грубо і науково назвати, то це методичний збірник такий до всієї серії про природу. Тобто це буде збірка завдань, цікавих інтерактивних завдань, збірка ігор, розмальовок, наклейок, ну і дуже багатьох таких цікавих фішечок для того, щоб всією сім'єю можна було працювати з цими книгами. Починаючи від того, що виконувати різні завдання, щось по типу гри в крокодил всім відомої, там зобразити персонажа, наприклад, або якісь пошукові моменти по книгах, або пошуку якоїсь пізнавальної інформації десь в інтернеті, розмальовки цих персонажів, різні ігри-броділки з фішками, виконання різних завдань, там розгадування кросвордів, різних головоломок, ребусів, все на тему ось моїх книг. І ця збірочка, вона така достатньо буде товстенька, там буде багато різних завдань, вона буде йти в подарунок до збірки, до всієї серії казок. Тобто, якщо люди замовляють всі книги з серії, цей збірник буде йти безкоштовно в подарунок. А так його можна буде придбати за дуже символічну суму, тобто разом із книгою. І я думаю, що це буде таким дуже цікавим, насправді, інтерактивним доповненням. І ось ця частина цього сімейного проєкту, яка мала би стимулювати якраз живе спілкування, емоційне зближення всередині родини, якраз воно повинно дуже гарно сюди вписатися. Дар'я, ви робите надзвичайно важливу справу. Я вам щиро зичу натхнення і подальших звершень. Дякую. Серед коментарів теж ми маємо дуже багато подяк вам. Наші слухачі і глядачі пишуть, що дуже цікаво слухати, дуже подобається сьогоднішня розмова. Власне, будемо поступово завершувати, вже майже годину ми говоримо. Давайте на завершення, можливо, від вас, ну, таке стандартне питання до авторів, якесь побажання нашим слухачам і глядачам. Насправді, я дуже бажаю, щоб у кожного із моїх слухачів була в житті казка. Дуже важливо її створювати самим для себе, в байдуже в яких умовах ми живемо, кризових, непростих, карантинних умовах. Створюйте собі казку, створюйте казку для своїх дітей, спілкуйтеся, любіть одне одного. Я дуже бажаю всім сімейного затишку, теплих обіймів, щасливого Великодня, гарно провести в середині сім'ї, в колі родинному це свято, тепла всім, сонячного настрою і, звісно, до нових зустрічей в прямих ефірах. Дякуємо щиро, дякуємо, що були з нами. Дар'ї, вам теж зичимо невгасимої життєвої енергії, родинного затишку, побільше творчих ідей, побільше сприятливої атмосфери навколо, яка би вас заспокоювала і надихала на наступні твори. Дякуємо, що були сьогодні дуже з нами. Дякую. Я нагадаю, що на зв'язку із Запорізькою обласною бібліотекою для юнацтва з нами була Дар'я Паламарчук, вінницька поетеса, художниця, казкарка, надзвичайно яскрава творча особистість. І на завершення, в нас є коментар, чи можна ще раз на біс прочитати вірш про вино і Бога? О, можна. Чому ж ні? З задоволенням. Топтати своє вино Бог не дозволить нікому. Лише його ноги, біліші від білого снігу, вичавлюють найсмачнішу і найкрасивішу втому, що розганяється бочками солодким бігом. Лише його руки з пальцями видатних піаністів, що так безмовно і безумно торкали найдорожчі роялі, з благоговінням читаючи ноти із губ євангелістів, зібрати могли б такі грона кольору золотої куталі. Повнозрілі і дивні, налиті ущент за баганками, Бог лагідно і жадібно укладає у миски і відра, розкладає неквапно, вбираючи запах, як запах коханки, кетяги залюблені в сонце й обціловані вітром. Оглядає любовно, проводячи по вигинах томних, стирає наліт сивуватий, як його скривджений віком чуб, закочує рукави, як справжній господар невтомний, сортує відтінки оркестру на полірованих труб.
а потім стає помаленьку, як у сповільнених фільмах, тримаючись лиш за Всесвіт, зберігаючи рівновісь, починає топтати цей біль, оспіваний в століттях і римах, так як топче дорогу найдорожчий чеканий гість. Шкірка лускає, вибухаючи вмить протуберанцем, витісняючи плоть, розбиваючи осуд і непроханий сором, випускаючи м'якоть і сік, наче сім'я і спрутня коханця, переспівуючи акапелло найкращі пісні Валаамського хору. До коліна в крові, цій безбарвно-шампанській отруті, Бог танцює і сміється, наливаючись силою і щастям. І в небесному ложі, купаючись в променях ртуті, просто в пляшки стікає вино із тонкого зап'ястя. Дякуємо. Така позитивна нота буде сьогодні фінальною в нашій розмові. Можна йти пити вино. Можна йти пити вино, так. Можна йти пити вино, радіти весні, радіти святам. Зичимо всім нашим слухачам, слухачкам, глядачам і глядачкам прекрасного, легкого, весняного настрою, гарних свят. Дякуємо, що були з нами. Дякую. І до наступних зустрічей. До зустрічі. До побачення.